інформаційно-комунікаційна платформа «Київ.ФМ» та телеканалу «Київ». «Київ в голос». «Київ в голос». З Олегом Борисовим та Дімою Білобровим на «Київ.ФМ». Друзі, всім вітання. Це справді програма «Київ Голос». Це інформаційно-комунікаційна платформа, де ми комунікуємо киян здебільшого з владою, владу із киянами, та й взагалі порушуємо важливі для нашої столиці, та й не тільки запитання, тому що все, що як я люблю казати, все, що відбувається у столиці, так чи інакше відгукується по всій Україні, все, що відбувається в усій країні, відгукується у Києві. Київ – це, звісно, що серце нашої країни, і, звісно, що все, що відбувається тут, важливо для нас усіх, не тільки для киян, і також і для приїжджих, і для туристів, і для жителів інших міст. Отже, сьогодні про розвиток. Про розвиток будемо говорити нашого прекрасного міста, столиці. Про майбутнє нашої столиці будемо говорити ми, Олег Борисов і Діма Білобров, як завжди у студії. Ми з вами ці півгодинки. І просто зараз з нами у студії В'ячеслав Панченко, перший заступник директора департаменту економіки та інвестицій. Ми вас вітаємо. Дякуємо, що ви завітали до нас. Ну і, звісно, ви можете долучатися до нашого ефіру, на наш студійний вайбер можете надсилати ваші повідомлення і запитання. Номер нашого вайберу завжди незмінний 098-009-9898. Зокрема, як Діма вже раніше сказав, говоримо про розвиток Києва, але не йдеться про забудови, йдеться про свідомість. Свідомість людей. Про що пан В'ячеслав Певен нам пояснить сьогодні більш детально. Розкажіть, будь ласка, що це за інформаційна кампанія щодо розвитку Києва, якщо не помиляюся, до 35-го року? Так, трошки я зроблю деяку корекцію. Я розповім, що насправді, в першу чергу, ми маємо розуміти, що перед нами стає дуже амбітна ціль. Ми розпочали роботу, розпочали півтора року тому, розпочали роботу над написанням нової стратегії розвитку міста Києва. А саме ця інформаційна кампанія спрямована на те, щоб залучити як можна більше киян, як можна більше людей, які живуть в Києві, працюють в Києві, або яким не байдуже, що відбувається з містом. Так, ми розуміємо, що 15 років – це дуже великий термін. І насправді це більш футуристика, тому що це футуристична економіка, це футуристичне місто, яке ми маємо збудувати через 15 років. Таким чином, без залучення всіх людей, які живуть, хочуть жити і будуть реалізовувати ці проекти, це неможливо. Таким чином було сформовано платформу, де кожен може зайти і розказати, як він бачить розвиток нашого міста. Хлопці, ми всі розуміємо, що люди їздять по світу, і люди бачать, люди розуміють, що там щось гарне, там щось гарне, щось гарне в Барселоні, в Римі, в Антверпені, неважливо де. І чому це, якщо це можливо, не реалізувати в нашому місті? Тому ми надаємо змогу кожному прийти, розказати, окреслити, як він бачить розвиток того чи іншого напрямку в місті. І насправді це дуже гарно. Люди підключилися, люди схопили цю тему. Вони розповідають, що вони бачили там те, вони хотіли б це реалізувати. І насправді, що я хочу сказати, не бувають маленьких ідей. Ідеї всі розглядаються. Так, наприклад, якщо казати про мобільність, то можна сказати, що там є ідеї, коли ти просто читаєш, що людина пропонує на своєму районі поміняти знаки місцями, чи наладити роботу світлофора, і чи про мікромобільність взагалі по місту. І це дуже важливо. Ще хотілося б сказати, що дуже подобається, що дуже багато молоді студентів, які розказують про свої ідеї, розказують про те, як вони бачать, але їм саме тут жити. І це дуже імпонує, тому що вони розуміють, що вони будуть тут жити. Вони не просто прийшли, щось подивилися, добре, навчилися, поїхали. А вони хочуть жити в цьому місті, вони хочуть його змінювати і хочуть бачити, як це місто буде виглядати через 15 років. Пане В'ячеславе, от мене тут таке запитання виникає, яке постійно не може не виникнути. От дивіться, наприклад, я візьму якогось посереднього студента, який захоплюється урбаністикою, він каже, я хочу, щоб у центрі столиці було менше автівок. Та й взагалі, треба нам рухатися у бік умовно. Так, того, щоб автівок було все менше, тому що це не екологічно, давайте переходити на велосипеди, електросамокати тощо. І є водій автомобілі, який навпаки каже, слухайте, мені треба більше паркувальних місць у центрі столиці, і якомога ширше проспекти, щоб я міг, наприклад, в мене є дача за містом, і я міг спокійно за півгодинки доїхати до центру на роботу собі зранку і не стояти в заторах по півтори години. Як поєднати оці абсолютно
абсолютно різні бачення. Насправді так, це дуже, дуже складне питання. Проте тут вже йде таке питання, як переважна більшість. Так? Якщо є певна кількість людей, яка каже, хлопці, тут дуже добре, що в тебе є власний автомобіль, але ми в якому місті хочемо жити? В місті, де ми завжди стоїмо в заторах, де, вибачте, загазовуємося на одному з найвисоких рівнях. І люди, які кажуть, у нас є мікромобільність, хлопці, ну якщо вам потрібно проїхати там, ну, 1.5-2 кілометри, вибачте, але електросамокати, там, моноколеса, велосипеди, це дуже добрий засіб пересування. В чому проблема? І це потрібно домовлятися. Ось цьому і є відповідальність. Ще одна маленька ремарка, що коли ми кажемо про діалог, діалог наступає, коли є спільна відповідальність. Тобто, якщо ти прийшов з проєктом, запропонував, то ти вже теж відповідальний за цей проект. Якщо ти сказав, що це потрібно, і він починає входити в візію Києва на наступні роки, то ти вже теж за нього відповідальний. І ми всі це повинні розуміти, що не треба робити так. Сьогодні там протестують ті, хто на моноколесах, да, завтра ті, хто на машинах. І так не може бути. Хлопці, нам треба домовлятися, тому що нам в цьому місці жити. Як я дуже люблю один приклад, я його завжди навожу для того, щоб було розуміння. Да, що таке візія? Візія – це коли ми всі відкриваємо кран з холодною водою в 35-му році, набираємо склянку і випиваємо. І розуміємо, що це чиста, гарна вода. А не то, що ми будемо домовлятися. Давайте там щось не побудуємо, якусь станцію очистку, чи там щось не будемо робити. І таким чином воно повинно працювати. Але ж погодитися, пане Вячеславе, що дуже багато питань залежить не лише від київської влади, а ще й в комунікації з центральною владою. Ви взяли за приклад річки. До речі, забруднення Дніпра у нас іде дуже активно, і це висновок фахівців днями, які були опубліковані. І це проблема держави. Це проблема вже держави. Місто Київ в київських межах нічого з Дніпром не Великий жаль, так, це перше. Друге, ми не можемо взяти річку Дніпро, тому що це річка не місцевого, як ви сказали, а державного значення. Ми навіть не можемо з руслом річки нічого зробити, тому що вона державна. Так, це проблеми взаємодії. Таким чином, я вам більше скажу, як ми розуміємо, що буде через 15 років з містом Києвом. Ви ж розумієте, що місто Київ не може залишатися в таких межах, яких воно є на даному етапі. Тому ми розмовляємо про київську агломерацію. І це теж є. О, це дуже цікаво. Це теж є одним з напрямків розвитку міста Києва, тому що ми, як ми всі знаємо, да, до Києва щодня приїжджає понад 700 тисяч людей, ну, офіційно на роботу. А ви розумієте, що таке навантаження навіть на дороги, навіть на інфраструктуру міста. Таким чином, без цього, без розвитку іменно агломерації, неможливо розвиток міста Києва. Давайте про агломерацію якомога ширше поговоримо. Це справді цікаво, тому що тут незрозуміло, коли якесь місто, умовно, якщо грубо кажучи, додавати до київської не території. Додавати. Дивіться, тут як це зробити правильно? Так. Да, на превеликий жаль, ви тільки що підняли тему, що на рівні державного законодавства у нас відсутнє таке питання, як міська агломерація. Проте у нас є дуже багато гарних європейських прикладів, коли це працює. Так, Стокгольмська агломерація, агломерація міста Парижу, там взагалі дві агломерації. Агломерація Великого Парижу, так звана Велика Корона і Мала Корона агломерація. Вона там на кілька мільйонів більше, здається, ніж сам Париж. Да, не на кілька, там понад 22 мільйони, якщо буде точно. І таким чином ми повинні розуміти, що це і мобільність, це і взаємодія інфраструктурна, це і, так можна сказати, і будівництво, і там безліч питань, які повинні вирішувати між собою, ну і теж поводження з відходами, це теж дуже велика проблема. Це повинно вирішувати, вони і зараз вирішуються, але воно вирішується на рівні дійсно при відсутності законодавства. І одним з напрямків теж ми... Тобто хаотично абсолютно. Так, ну не хаотично, тому що взагалі-то є домовленості з містами-сателітами, ну, назвемо їх так, ну, вибачте, але так воно і є. Коли є проблема, навіть там Бориспіль, Бровари, Васильків, Вишгород, так, ми розуміємо, Вишневе, да, ми розуміємо, що в'їзд в Київ зранку цих напрямків, ну, це дуже-дуже жахлива історія. І це одне з питань, які потрібно вирішувати. І
саме це повинно, Київ вже зараз повинен замислюватися, як це питання вирішувати. Ви розумієте, що міста, які знаходяться біля Києва, вони самотужки не зможуть вирішити це питання. І це дійсно нас, як столиці міст, столиці України, як центрального міста регіону, повинно бути вирішено. А можете навести приклад, як саме можна вирішити, от, наприклад, затори на в'їзді до Києва зранку? Ну, дивіться, перше, це приміська електричка, це один, як з прикладів розглядалося таке питання. Ну, дивіться, у нас є, наприклад, електричка до аеропорту Бориспіль. Да? Продовжити її до міста Бориспіль – це 4 кілометри. Угу. Але це питання потрібно вирішувати. Але це питання вирішується на рівні держави. Так? Це, тому що це Укрзалізниця, це питання може вирішити тільки так. Але ви зрозумієте, скільки людей їхало б з Бориспіля не на власному транспорті, бо на маршрутках, або якось ще, та, а сіла в Бориспілі, вийшла б в Києві. Все. Без заторів, без нічого. Це було дуже круто. Це один із прикладів. Точно так же і бровари, точно так же і можна казати про дуже багато, але це, ви вірно сказали, це дуже багато міст, але ви це вірно сказали, що це питання більш все ж симбіозу столиці і держави. І повертаючись до розвитку стратегії, взагалі, про яку ми розпочали говорити, у нас склався такий стереотип, напевно, це ще з Радянського Союзу. Коли ти проголосував на виборах, ти обрав собі там мера, депутата, і все, більше тобі нічого не треба робити. Але насправді саме за особистий двір відповідають мешканці. Не влада, а мешканці. Влада це лише може якимось чином контролювати або там фінансувати. Розкажіть, будь ласка, так, як в інформаційному просторі зламати ці стереотипи? Так, і саме про це я теж хотів сказати, що ось саме наша платформа на даному етапі це і є перші якісь кроки в намаганні зламати, що це є пряме волевиявлення. Так, можливо, це можна сказати, що це не вирішує деяких точкових питань, ну, наприклад, там заасфальтуйте мені двір чи поставте лавку якусь, так? Проте все рівно, якщо ви приймаєте участь в візії свого міста, постійно приймаєте, не точково, не те, що ви там з другом сіли там десь потеревеніли, сказали, ну, було б краще, якщо б так зробили, або якщо б так зробили. А ви пишете, хлопці, дивіться, давайте зробимо так, так і так, це призведе до того, я готовий підключатися до цього проєкту, я готовий обговорювати, я готовий доводити, що цей проєкт буде класний для всього міста. Добре, тут зробимо пілотне, а потім це можна все зробити по місту. Хлопці, так треба. Тому по-іншому не буде, за вас ніхто не буде вирішувати. Таким чином у нас же ще одне питання знімається. Тому що потім, коли ви прийдете і скажете, а чому це не було зроблено, вибач, а ти пропонував? Ти брав участь, так. Да, ти брав участь. Якщо ми не будемо брати участь в житті міста, то вибачте, то на кого потім нам казати, що той винен чи той винен? Пане В'ячеславе, давайте повернемося до стратегії, власне, розвитку і подивимось, як до чого прийшли на цьому етапі вже. Наскільки я розумію, там кілька сотень людей взяло участь. Так, як вже казав, дуже багато молоді. Дивіться, наступним етапом у нас починається такі, як паблік-токи. Завтра ми починаємо ці паблік-токи, коли ми запрошуємо експертів, запрошуємо пропозиції, які вже відібрані, запрошуємо людей і починаємо дискутувати. Хлопці, окей, добре, ми це зробимо, ми це вставляємо в візію, ми це от бачимо так, ви бачите так, це добре. До чого це призведе? Розкажіть. І якщо людина щось пропонує, вона повинна розуміти, що буде далі. І таким чином ми починаємо ці питання, ну, не можна сказати, що там відсіювати, не відсіювати, обговорювати і, можливо, щось трансформувати, можливо, щось приймати, як воно є. І оце є, влягає в основу цієї самої візії, яка буде прописана в стратегії до 35-го року. Більш того, якщо ми кажемо про розвиток міста, ми ж повинні розуміти, що це не тільки там зелені парки, там правильна забудова, чи що ще там urban space, чи якась uh-huh. така ситуація. Півтора року тому було проведено дослідження щодо смарт-спеціалізації міста Києва. Ми всі розуміємо, що Київ, як європейська столиця, повинна розвиватися не тільки як красиве, екологічне, туристичне місто, але й місто, яке дає можливості для заробітку грошей, для самореалізації. Як результат, у нас було визначено три основних напрямки смарт-спеціалізації міста Києва. Тобто, де Київ може показати найбільшу динаміку росту економіки. І як результат було вибрано, ну, звісно, IT,
IT-сфера. Як ми знаємо, це одна з таких інновітних. Ну, це і загальноукраїнська. Загальноукраїнська, да, сфера. Наступний – це у нас креативна індустрія. У нас в Києві проходять безліч подій, які є магнітом, які є туристичним магнітом, магнітом для бізнесу, який заробляє максимально додану вартість на своєму продукті. Тому що ми знаємо, що одним із принципів креативної індустрії для регіону – це є максимальна додана вартість, яка може бути зароблена на цьому етапі. Так от, креативна індустрія у нас йде, в принципі, навіть не можна там сказати, що IT на першому, там креативна індустрія на другому, вони поруч. Тому що одне тяне інше, інше тяне перше. То і воно так працює. Наступним етапом, і як ми розуміємо, це буде етап максимального заохочення розвитку цих саме смарт-спеціалізацій. Інструменти, так, це окреме питання, тому що дійсно, як ви сказали, що інструменти можуть бути представлені на рівні держави. На превеликий жаль, на місцевому рівні дуже мало інструментів, які ми можемо підтримувати. І третій, це було вибрано, це фармакологія. Це теж одне з напрямків, який в Києві працює і має найбільшу додану вартість. Тому це теж таке питання, яке буде винесено окремо в стратегічній візії міста Києва на 35-й рік. Це саме є, ви озвучили, що на це цілі, правильно? Це не цілі, мета. Це не мета, це трошки інше. Це ті напрямки, які мають найбільше динамічний розвиток зараз, і якщо їх підтримати, вони будуть мати динамічний розвиток найбільше, який може бути на нашому регіоні. Це загальний, вибачте зараз, це загальний європейський принцип визначення своїх смарт-спеціалістів. Тобто не треба там 50 вибирати цілі, які ви хочете там добитися. Да? Там будемо займатися і туризмом, і фармакологією, і я там не знаю, і кар'єри будемо виробляти, так, якби, і там ще щось. А от треба визначитися конкретно 2-3, максимум 4 напрямки, які мають найбільший потенціал для розвитку в даному регіоні. Але ж погодьтеся, самої лише ініціативи і зацікавленості мало. Треба ще й політична воля, комунікація з політиками, з владою. Чи передбачена вона? Так, я про це і кажу, що насамперед ми зараз хочемо ще зрозуміти, які інструменти ми можемо дати для того. От, наприклад, ми знаємо, що там були дали дані преференції IT-кластеру щодо налогів. Так, ось це є. Але ж я повторююся, що насправді дуже велика проблема, що на регіональному рівні, на рівні місцевої влади у нас не дуже є багато інструментів, і це теж дуже цікаве питання в тому сенсі, що якщо б в рамках децентралізації на місцевий рівень спустили на можливість використовувати певні інструменти, то це призвело до того, щоб кожний там, це не важливо, це не тільки Київ, Вінниця, Хмельницький, Тернопіль, вони вибрали для себе напрямок розвитку, їм дайте можливість надати інструменти, якими вони можуть заохочувати, і воно б спрацювало реально на території всієї України. Ми ж говоримо не тільки про Київ. Ну, тобто ми просто просуваємо і надалі децентралізацію, яка є необхідністю для розвитку держави, була визначена, до речі, і європейськими структурами, і всіма можливими, що децентралізація важлива для того, щоб країна рухалася уперед, а от централізація, навпаки, дуже часто і нам заважає усім, до речі. До речі, не хочеться ставити у приклад, ну, хоча тут негативний приклад, централізація нині діє у Росії. Коли ти приїжджаєш в Москву, а це просто місто майбутнього, виїжджаєш за 50 кілометрів від Москви, а там люди в чоботях досі ходять і взагалі не знають, що таке метро. Це приклад централізації. В даному випадку децентралізація – це дуже-дуже круто. До речі, якщо ми вже заговорили про децентралізацію, дозвольте, чи ведеться якась інформаційна кампанія щодо пояснення ось таких складних термінів і пояснення, чому це важливо зараз переробляти? Добре, наступне питання. Ви за місто Київ на відстань десь 200 кілометрів виїжджали? Звісно. Постійно виїжджали. Там теж є села, там теж є чоботи. Ні, а ось так Але... я з вами не погоджуюся. Різницю 3 років назад і зараз, ви бачите? Ну, я бачу дороги. Це, ось, що в селі, але, дуже класно. Але, ну, давайте, це ж невелике будівництво, це зовсім інше. Ні, це саме йдемо один за стандарт. Один з прикладів децентралізації, коли на територіях з'явилися гроші. І стоїть голова сільради, який вже не може сказати, так, центр грошей не дав, я він не можу відповідальний цього, за все, зробити. Так. Йому приходять і кажуть, хлопче, ось наш бюджет.
У нас бюджет 50 мільйонів, наприклад, на громаду. Де гроші? І цей хлопець знає, що він живе через хату, і він нікуди не втече. От я не знаю, як за 200 кілометрів, я знаю село Григорівка Обухівського району, 65 кілометрів звідси, і там от децентралізація проявила себе дуже позитивно. Там єдина центральна вулиця через всю Григорівку, вона заасфальтована, і зроблено освітлення, і зробили капітальний ремонт школи. І все за рахунок цієї децентралізації. Так, я вам про що я кажу, але ви ж розумієте, що децентралізацію запустили в 18-му році. Ще не дуже багато часу пройшло, і ми розуміємо, що навіть зараз ми бачимо ці позитивні зрушення, і ці позитивні зрушення, воно як ком, воно накачується. А чому? Тому що сидить Петро, сидить Вася, сидить, не знаю, Міша, і кажуть, хлопці, так не буде. Ну як, це в мене вулиця, і вона не заасфальтована. Як ви будете? Гроші є, чому не робити? Та зараз не можна сказати, а облавтодор грошей не дав, машину не пригнав, не можемо нічого зробити. Пане В'ячеслав, давайте повернемось до стратегії розвитку, тому що дуже цікава штука, а часу у нас обмаль. Хотілося б ще все ж таки поговорити про те, от окрім напрямків, професійних напрямків, які ще? Ну, тобто ми можемо оперувати стандартними якимось там, ну от, забудови, там, професії, кількість роботи, ні, інфраструктура. Що ще? Про що ще було? Так, трошки не так. Я повертаюся до початку нашого розмови, я вам скажу, що, по-перше, стратегія міста Києва, вона не пишеться, вона створюється. Це не просто бумага, це те, де ми з вами будемо жити. Вона зачіпає всі аспекти вашого життя. Я про всі ці аспекти, я хочу ще просто додатково про якісь поговорити. Тоді нам треба ще півтори годинки. Якщо коротко, то всі аспекти життя, починаючи від мобільності, закінчуючи соціальним захистом. Тобто це включає в себе повністю весь спектр життя в місті. Від безпеки дитини, що ти можеш її випустити на вулицю і не боятися, що щось трапиться. Від твоєї персональної безпеки, що ти там вирішив в 10-й вечорі сходити в магазин, ти знаєш, що тебе не перестрінуть. Так? І кожне питання, яке ви задасте, чи відноситься, я скажу, так, воно відноситься. Ну, можливо, ще не відноситься там побудувати у нас якийсь космічний хаб. Ну, може, ще до 35-го року ще подивимося. Але поки не відноситься. Можливо, космічні хаби будуть, знаєте, так, швидко будови. Їх будуть будувати за 5 хвилин. Знаєте, мене ще дуже цікавить питання. У нас нещодавно так само був ефір з журналістами, які ініціюють так само інформаційна кампанія з того, що має робити депутат місцевий, що немає і так далі. От ви заговорили про децентралізацію, про от відремонтуйте дорогу і так далі. Чи йде мова тут за те, щоб все ж таки не тільки громада була зацікавлена, а й обраний депутат був зацікавлений? І щоб була от комунікація і результативність найголовніше? Дивіться, депутат один, а їх багато, да, як кажуть. Але питання в тому, що насправді інколи те, що хоче громада, воно через депутата не зовсім інколи може бути донесено до місцевої влади. Саме для цього і ця платформа також. Коли ти можеш сказати, що ось так от воно працює, було б дуже добре, якщо там це зробити. І депутат сам буде підключатися, тому що йому це повинно імпонувати. Ну як? Ну на його окрузі є питання, яке вже підняла громада, і він не приймає участь? Ну так не буває. Яким ви бачите майбутнє Києва? От ви особисто, 2035 рік, ви як також громадянин, як учасник цієї програми, цікаво, як ви бачите? Ну от я, наприклад, мені б хотілося там літаючі таксі, але я розумію, що це трохи, ну от за фантастично. А я, до речі, проти літаючого таксі. Да, чому? Ну тому що ти прикинь, які затори будуть. Ти на 25, десь на 25-му поверсі живеш, тут повз тебе затор із таксі. Я проти. Окей, зрозумів. Ну, дивіться, ваше я відповім бачення. Так. З рахуванням того, що я все ж таки більше погоджуюсь з футуристичним розвитком нашого суспільства, я вважаю, що і літаючі таксі, і екологічно чисте довкілля, і життя понад 100 років – це все можливо. Проте це все в наших руках. І ми повинні це робити вже зараз. Тому що не можна сказати, що зробимо через 5, 7, 8, 10 років. Хлопці, нема часу.
робити потрібно зараз, і ніхто за нас це не зробить. Тому долучайтеся, пишіть, приходьте, давайте дискутувати. Коли приходите, анонсуйте ще раз, будь ласка. Дивіться, якби зараз перший етап у нас 7-8 вже визначені основні напрямки, що ми будемо обговорювати. Це буде у нас екологія, це буде урбаністика, це буде мобільність, потім безпека буде у нас, туризм дуже важливу роль відіграє. Місті Київ, незважаючи на те, що розвиток туристичних напрямків. Саме розвиток туристичних напрямків, тому що Київ це місто, в якому не те, що є що подивитися, є де посидіти, де що з'їсти, де щось куди з'їздити. Ну це унікальне місто. І по Дніпру поплавати, і по дахам попригати, і метро полазити, і панорами подивитися. Та я вам кажу, тут ще півтори години треба. Останнє поточнююче питання: десь чи можна ознайомитись з вашою ініціативою? На сайтах, контакти, можливо. Так, у нас саме ця платформа, на неї можна перейти з офіційного сайту Київської міської державної адміністрації, там є посилання, можна перейти безпосередньо з сайту Департаменту економіки та інвестицій, також ми є у Фейсбуці, тому, долучайтесь. До речі, наші слухачі або телеглядачі, які цим зацікавилися, ви можете написати на номер нашого студійного вайбера повідомлення. І ми відправимо вам всю інформацію. І ми вам відправимо абсолютно все, комунікація максимальна. Номер нашого вайберу 098-009-9898. Вам кажемо дякую. Дякую вам. Дуже класна ініціатива і сподіваємось, що все ж таки стратегія розвитку. І все вийде обов'язково. Да, якомога більше людей. Але без вітаючого таксі, я вас прошу. Все, я зрозумів, я записав, Борисов. Не хвилюйся. Це залежить від нас. Якщо ми разом, то ми все зробимо. Дякую. Перший заступник директора Департаменту економіки та інвестицій був у нашій студії, у студії Київ.ФМ. Ми транслювали також на телеканал Київ і на хвилі 98 FM. Ви долучайтеся до наших ефірів. І завтра о 10:30 знову ж таки програма «Київ Голос». Не забувайте, Олег Борисов і Діма Білобров у цій студії. Побачимося і почуємося з вами вже завтра. Усім пока.